Щодня, відколи зацвіла сакура, на головній площі краю людно. Тут цвіте різновид японської вишні, пристосований до природних умов саме нашої місцевості. А справжня сакура зростати в обласному центрі не може, бо не витримує зимових морозів. Сакура починає квітнути, коли температура повітря декілька днів – плюс 7. Та той факт, що це не справжня японська вишня, містян не бентежить. Сьогодні чудова погода, гарний весняний настрій. І після роботи дуже хочеться насолодитися красою природи. Манить цей колір, цей яскраво-блідно-рожевий колір і сама вишуканість цього дерева. Цього року не вдасться поїхати нам в Ужгород і відчути повністю весь пейзаж, повністю, скажімо так, атмосферу сакур, тому так як не вдасться реалізувати даний план, тому хоча б сфотографуватися і частково насолодитися красою даних дерев, прийшли сюди. Я приходжу сюди кожного року, тому що ці квіти милують око. А це вже інше диво природи – дерево магнолії. Знаходиться воно на території Хмельницького національного університету. Квіти магнолії вже декілька днів поспіль милують око хмельничан та гостей обласного центру. На відміну від сакури, магнолія може квітнути досить тривалий час – від ранньої весни і до літа. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.